Шановні декани, завідувачі кафедри, викладачі, поки що також студенти. Осмислити і описати правду про війну та про ціну перемоги у ній – справжнє випробування для інтелекту та морально-духовних засад дослідника. Адже відомо, що першою жертвою війни стає правда. Тим більше, коли, як кажуть, з молоком матері всосано ідеологеми радянської пропаганди про Великою Отечественною та істоки величайшої побіди. Друга світова війна була найбільш масштабним і руйнівним воєнним конфліктом в історії людства. Особливо великих втрат і збитків зазнала Україна, через територію якої війна з жорстокими битвами прокотилася двічі. Майже через 70 років після її закінчення проти України розв'язана ще одна війна – гібридна, як ключовий інструмент російської геостратегії реваншу, що ведеться цинічно, без оголошення, але від того вона не менш масштабна і жорстока. Заради ідеологічного обґрунтування своїх агресивних дій керівництво Російської Федерації послуговується історичними міфологемами, заперечується значення участі українського народу в досягненні перемоги над нацистсько-фашистським блоком держав Осі. Ця обставина ще більш актуалізує дослідження історії Другої світової війни, значення українського чинника в найбільшому збройному протистоянні світових держав. Правдива історія про Другу світову війну та її складову німецько-радянську постійно наштовхується на дружню відсіч поборників славного минулого Радянського Союзу. Насамперед це стосується Росії, де процес, я би сказав, непарадного розуміння війни поступово загальмувався, де міф про Велику Вітчизняну вважають останньою барикадою і трактують як один з ефективних засобів консолідації нації. Розпочалась повзуча, а потім відверта героїзація комуністичного минулого, апологетика вождя народів, радянської спецслужби, художній свист про романтику війни. Так і просяться сюди пророчі слова Олександра Довженка, який писав у своєму щоденнику, що, цитую, «правда про народ і його лихо нікому не потрібна, і ніщо не потрібне, крім панегірика». І далі. Я був учора на параді перемоги на Красній площі 24 червня 45-го року. Перед великим мавзолеєм стояло військо і народ. Мій любимий маршал Жуков прочитав урочисту і грізну промову перемоги. Коли він згадав про тих, що впали в боях величезних, незнаних в історії кількостях, я зняв з голови вбрання. Ішов дощ. Оглянувшись, я помітив, що шапки більш ніхто не зняв. Не було ні паузи, ні траурного маршу, ні мовчання. Були сказані, ніби між іншим, двічі одна фраза. 30, якщо не 40 мільйонів жертв і героїв ніби провалилися в землю або й зовсім не жили, про них згадали як про поняття. Спираючись на різноманітні джерела, а також на досягнення новітньої історичної науки, спробую висвітлити деякі маловідомі, трагічні, вкриті ідеологічним пилом сторінки воєнних випробувань українського народу. Перекручення правди про війну, про події війни почалося одразу після нацистської навали. На цей час так званий миролюбний і нейтральний Радянський Союз уже 2 роки брав участь у світовій війні, причому як країна-агресор. Уже в промові 3 липня 41-го року Сталін твердив, що, цитую, «кращі дивізії ворога і кращі його частини, його авіації вже розбиті і знайшли собі могилу на полях битв». На жаль, усе було навпаки. Так, згідно підрахунків сучасних дослідників, лише до 6 липня 41-го року війська Південно-Західного фронту, які розгорнули на базі Київського особливого воєнного округу, втратили до 140 тисяч дезертирами, 66 тисяч пораненими, 25 тисяч вбитими. По всьому німецько-радянському фронту за цей час Вермахт розгромив 100 радянських дивізій. У прикордонних боях Червона армія втратила 850 тисяч бійців. При цьому Вермахт втратив 92 тисячі убитими, пораненими і полоненими.
У багатьох випадках червономійці чинили шалений спротив агресору, це визнавали навіть гітлерівці. Водночас, через загальний хаос, червоноармійці неодноразово просто розбігалися полями і лісами, кидаючи бойову техніку. Саме хаос і паніка, які охопили германську армію, були основними причинами німецьких перемог у перші дні війни. Причому з боку СССР у горнило битв, часто у бездумні контратаки в 41-му році, кидалися нові і нові військові з'єднання, знищувалися кадрові корпуси та армії. Кількість полонених, захоплених агресором, перевищувала всі мислені рамки. Тільки в тому році гітлерівці взяли в полон 3 805 тисяч 865 радянських солдатів і офіцерів, в тому числі 63 генерали. Але знову і знову на фронтах з'являлося багато сотень тисяч воїнів із наспіх сформованих підрозділів або перекинутих з Сибіру та Далекого Сходу дивізії. І цифри для порівняння. На 1 січня 42-го року, за радянськими даними, потрапило в полон 9147 німецьких солдатів і офіцерів. У 415 разів менше, ніж радянських військовиків. Попереду очікували гіркі, принизливі поразки і блискучі переломні перемоги під Сталінградом та на Курській дузі. Але виграш часу ціною загибелі всього Південно-Західного фронту, а це 665 тисяч, у вересні 41-го дозволив урятувати Москву від напередодні дуже суворої зими 41-42 року, зміцнити становище Червоної армії на московському напрямі і значною мірою зірвати розрахунки німецького командування на завершення війни до настання зими. Заслуговує на увагу ще одна принципова тема – ставлення командирів до солдатського життя. Чимало слів витрачено для описання того, що називають солдатським героїзмом. Проте ніхто ще не наважився сказати на повний голос про ціну перемог. Про те, що ціна солдатського життя була копійка. Воно взагалі не бралось до уваги. Наприклад, взяття Києва в листопаді 43-го року було класичною сталінською примхою. Він постановив оволодіти містом до річниці того, що називали Великою жовтневою стрілецькою революцією. Заради цього під час штурму в столиці поклали голови 417 тисяч радянських вояків. З кожних 5 учасників форсування Дніпра лише один потрапив на протилежний берег. У батальйоні, який висадився на островах Козачий і Ольшинський, з 800 бійців залишилися живими 5. Саме на Дніпрі середньодобові втрати стали найвищими у Другій світовій війні – 27 тисяч 300 радянських воїнів. І порівняємо. Ворог упродовж битви за Київ втратив убитими 15 тисяч. Не дивно, що дані про військові втрати чим довготривалий час були утаємничені або применшені, оскільки вони ставили під сумнів репутацію багатьох воєначальників у різних воєнних операціях, свідчили про їх некомпетентність, жорстокість і безжальність. Боже мій, скільки нещастя народу принесли наші тупоголові воєначальники і скільки ще принесуть, записав 27 червня 42-го року Довженко у щоденнику під час перебування на Південно-Західному фронті. Підтвердженням вище зазначеного пророцтва Довженка стали вражаючі факти, почерпнуті зі спогадів офіцера з особливих доручень командувача 1-го Українського фронту генерала армії Ватутіна Коваленка про вересневу 43-го року нараду в селі Требухові з приводу обговорення проблеми форсування Дніпра і визволення Києва. Коли було піднято питання про озброєння і обмундирування 300 тисяч вояків, мобілізованих польовими військоматами, маршал Жуков безапеляційно заявив, цитую, «В чому прийшли, в тому й воювати будуть». І далі, цитую, «Навіщо ми, друзі, тут голову морочимо? На якого хріна обмундировувати і озброювати цих хохлів? Всі вони зрадники. Чим більше в Дніпрі потопимо, тим менше до Сибіру після війни засилати доведеться». Та це ж не війна, а геноцид народу, вирвалось у Рокосовського. На цій же нараді заступник Ватутіна по тилу генерал Кулешов проінформував, що на складах ледве вдалося нашкребти 100 тисяч трьохлінійок на 300 тисяч мобілізованих, необмундированих, ненавчених військовій справі, з однією гвинтівкою на трьох, оружія добуєте врага, погнали заградотряди українських чоловіків у води Дніпра та під кулями німців
і скупати війну перед Родиною. З 22 вересня по 25 жовтня 43-го року 250 тисяч їх потонуло у холодній воді. Тіла загиблих навіть перекривали русло річки. Течею Дніпра трупи доносило аж до Туреччини. Саме Жуков примудрився, наприклад, в самому кінці війни, під час битви за Берлін, тільки за один найперший її день, 17 квітня 45-го року, штурмуючи Зяблівські висоти, загубити 100 тисяч воїнів, в основному українців, весняного призову 45-го року. Невипадково маршал Радянського Союзу Єременко свого часу зауважив, цитую, «Варто сказати, що Жуковське оперативне мистецтво – це перевага в силах у 5-6 разів. Інакше він не буде братися за справу. Він не вміє воювати не кількості і на крові будує свою кар'єру». Досі не підраховано, скільки сотень тисяч життів радянських солдатів коштувало суперництво маршалів Жукова і Конєва за право першим доповісти Сталіну про взяття Берліна. Саме вони командували тоді першим білоруським і першим українським фронтами, які на 70-80% були укомплектовані українцями весняного призову 45-го року. За найновішими даними, тільки останній наступ на Берлін обійшовся в 1 мільйон солдатських життів. Це майже в 2,5 рази більше, ніж Сполучені Штати Америки втратили за всю Другу світову війну. Значна частина імен загиблих не встановлена і понині. Отакі то були перемоги по-жуковськи. Будь-якою ціною. Для порівняння, американський конгрес 11 разів заслуховував командувача Збройними силами союзників СССР у війні 41-45 років з приводу нібито великих втрат, що їх зазнали американські війська у війні. А це 415 тисяч. В СССР за всю війну ніхто з керівництва країни навіть не порушив питання про відповідальність за втрати. Протягом тривалого часу в СССР було накладено табу на висвітлення трагічної ситуації 41-го року, пов'язаної з прорахунками військового політичного керівництва, відступом і поразками, ганебною втечею владних структур, провалом залишених для роботи проти німців підпільників. Було заборонено торкатися теми полону, хоча в ньому опинилося понад 5 мільйонів радянських військовослужбовців, більшість з яких потрапили туди пораненими або вичерпавши всі засоби боротьби. Можна було писати про негуманне ставлення до них з боку гітлерівців, але не можна було говорити про нелюдське і принизливе ставлення до них власної держави. Ні Женевської конвенції 29-го року, ні Гаазької конференції і декларації 907-го року про закони і звичаї сухопутної війни СССР не визнав. Відмова Москви від їх підписання дозволила нацистам використати цей факт і залишити радянських військовополонених без усякого захисту і контролю з боку Міжнародного Червоного Хреста та інших організацій, що допомагали полоненим західних країн. Як свідчать опубліковані останнім часом німецькі документи, з 5 мільйонів 700 тисяч радянських військовополонених від 2,5 до 3 мільйонів 300 тисяч загинули в нацистському полоні, ставши за числом жертв другою після євреїв групою, яка підпадала під систематичне знищення з боку націонал-соціалізму. На окупованих землях України загинуло близько 1 800 000 полонених. І цифри для порівняння. У цій самій Німеччині за всі роки війни перебувало понад 235 тисяч англійських і американських військовополонених, з яких померло лише 8348 осіб. Звільнені з полону червоноармійці проходили ретельну перевірку у фільтраційних таборах. Частина з них поверталася на фронт, а решта до ГУЛАГу. Так, з 1 836 тисяч 562 полонених, які вижили і повернулися на батьківщину, 233 тисячі з половиною були засуджені і відбували покарання в таборах ГУЛАГу. Понад 600 тисяч примусово працювали у так званих трудових батальйонах. Після нападу Німеччини на СССР Радарком і ЦК ВКПБ зобов'язали партійні радянські організації прифронтових областей знищувати, цитую, усе цінне майно, яке може бути вивезене. Тобто від них вимагалося створити зону випаленої землі.
Однак і це виявилося лише напівправдою, оскільки в Радянському Союзі дозволялося згадувати про те, що агресору нічого не залишало, і не можна було згадувати про злочини більшовицького режиму, скоєні при виконанні і перевиконанні, а як же інакше за тоталітаризму сталінської політики випиленої землі, коли комуністична влада тікала на схід. Так не німецька, а радянська влада при евакуації в Запоріжжі висадила в повітря Дніпро ГЕС. І все б нічого, але про це, так би мовити, забули попередити і цивільне населення, і знизу розташовані військові частини. Пополудні 17 серпня 41-го року, коли гітлерівські війська перебували ще під Кривим Рогом за 120 кілометрів звідти, а зайняли місто Дніпро-ГЕС лише 4 жовтня, без попередження середину греблі висадили в повітря. Через неї ринув нестримний потік, який знищував усіх і все на своєму шляху. За спогадами очевидців, військові транспорти і люди, що тоді рухалися по греблі, загинули. Майже 30-метрова лавина води покотилася Дніпровською поймою, заливаючи все на своєму шляху. Всю нижню частину Запоріжжя з величезними запасами різних товарів, військових матеріалів, десятками тисяч тонн харчових продуктів та іншого, за якусь годину було зметено. Десятки суден разом з їхніми командами загинуло в тому жахливому потоці. По дніпровських плавнях на десятки кілометрів до Нікополя й далі стояли позиції на позиціях військової частини. Величезний потік налетів несподівано. За деякими даними загинуло 20 тисяч червоноармійців. До Кривого Роду і Запоріжжя після евакуації промислових машин надійшов наказ підірвати самі заводи, які подекуди виконували без попередження. Так головний запорізький хлібозавод вибухнув без будь-якого попередження, викликавши загибель понад 300 його робітників і чоловіків, і жінок. Розташовані неподалік великі хлібні крамниці вибухнули в той же час, а їх уламки вбили сотні людей, черги, які чекали на одержання хліба. Характерно, що коли на допиті німецький комендант запитав одного з партійних керівників, котрий в останні хвилини виїжджав з міста і потрапив до рук загарбників, навіщо вони знищили потрібний для місцевого населення хлібний завод, то відповів: «Я діяв відповідно до наказу товариша Сталіна». Але навіщо разом з заводом ви знищили кількасот людей? Ви ж мали ще час попередити тих людей та робітників, запитав комендант. Це не наші люди. Совєтські громадяни всі пішли на схід. Ті, що залишилися тут, чекали вашого приходу. Отже, це ваші люди, відповів він. В Одесі при відступі радянські війська затопили приморські квартали разом з жителями, а поранених червоноармійців скинули у море разом з санітарними машинами. З першої столиці УСР Харкова вивезли сотні представників інтелігенції для того, щоб спалити їх в закритому будинку. В Умані живими замурували людей в люку. У ті дні вельми важливою проблемою органів НКВС в західних областях України були в'язні тюри. Тільки в тюрмах Львова їх було загалом 5145 осіб. 23 червня нарком Берія наказав негайно евакуювати всіх на схід. У зв'язку з відсутністю необхідного транспорту та наближенням фронту прибулі з Києва заступник наркомів Строкач НКВС, Ткаченко НКДБ, евакуацію відмінили і за згодою Москви наказали кримінальних злочинців звільнити, а політв'язнів розстріляли. Це той самий Строкач, який в 42-му році очолить український штаб партизанського руху і буде закликати до всенародної боротьби в тилу ворога, в тому числі родичів і близьких тих в'язнів, яких наказав розстріляти, а після війни напише книгу «Наш позивний Свобода». Поблизу села Ляцьке Дрогобицької області понад 500 в'язнів були вкинуті в 36-метрову соляну шахту. Лише в Західній Україні на початку війни органи НКВС знищили понад 20 тисяч в'язнів. І дуже часто вони були не розстріляні, а саме замучені середньовічною жорстокістю. Аналогічна картина нищення політичних в'язнів спостерігалася в інших регіонах України. А в них залишилися сім'ї, діти, батьки. Чи будуть чекати ці люди Червону армію? Чи захочуть вони, щоб радянська влада знову повернулася на їхню землю і закидала тілами вже наступну шахту? Відповідь очевидна. Мільйони людей були покинуті на окупованій території. Про те, щоб їх евакуювати, ніхто не встиг або не хотів подбати. І це в умовах запровадженої тактики випаленої землі. Зерно вивозили, продовольство знищували, навіть худобу гнали в евакуацію через засіяні поля, щоб знищити врожай на пні.
Натомість люди спостерігали, як представники партійного господарського активу вивозили свої сім'ї і майно, як їхні вгодовані і пихаті дружини вивозили картини, перини, меблі, коштовності. Замість подбати про евакуацію людей і підприємств, більшість радянської номенклатури зосередилася на вивезенні в далекі тили свого майна і родичів, ігноруючи потреби населення. Крім того, багато представників партійних і комсомольського активу, вже не вірячи в перемогу Червоної армії, поспішно переглядали свої погляди і переконання. Спочатку вони не за страха, за совість служили Сталіну, а пізніше не з не меншим натхненням ставали на службу до Гітлера. На Ворошиловградщині, у місті Лисичанську, відповідальні посади при німцях посіли саме старі більшовики. Бургомістром став партієць з великим стажем Ткаченко, а поліцею очолив комуніст Котляров. У Києві до німців перебіг перший секретар Ленінського райкому партії Романченко. До речі, його залишили під німцями для організації підпільної роботи в регіоні. Він мав організувати підпільний райком. Натомість Романченко видав нацистам усіх підпільників, адреси, паролі тощо. Сам активно допомагав німцям розшукувати, детально описував їхні зовнішні звички. Так перший секретар ціною зради врятував своє життя. Але як на це реагувало населення, яке пам'ятало його полум'яним ленінцем з понад 10-річним партійним стажем, сказати нині важко. Управління НКВС у Харківській, Житомирській областях повідомляло керівництво, що відправлені в німецький тил диверсанти-парашутисти з'явилися в гестапо і видали нацистам усі відомі міста дислокації партизанських баз і перейшли на службу до ворога. Історія воїн такого не знала. Сталінська імперія для багатьох людей не мала нічого спільного з поняттям батьківщина. Так провалювалась і мобілізація Червоної армії. Жодної критики не витримує міфологема про так звану морально-політичну єдність радянського народу. Радянське суспільство було стероризованим і роз'єднаним, а відтак значна його частина чекала на прихід німців з надією на позбавлення від сталінського режиму. На початку війни селянське сільське населення України мало надію на визволення більшовиків від більшовиків не лише в Галичині, цього, як правило, не заперечують, а й на Київщині. Згідно спогадів тогочасного секретаря ЦК КПБУ Дем'яна Коротченка, абсолютна більшість цивільного населення в Україні не бажала продовжувати війну проти агресорів, а намагалася різними засобами прилаштуватися до окупаційного режиму. Адже вона пам'ятала руйнівну силу репресій, кривавих сталінських чисток напередодні війни, злочини більшовицького режиму, масовий терор, вражаюча кількість невинних жертв, масштабні соціальні експерименти, колективізація, розкуркулення, голодомори привели до того, що в кожній родині були ображені на радянську владу і вороже до неї налаштовано. І саме ці події воєнного лихоліття лише примножили число цих ображених, оскільки каральні органи продемонстрували всю свою нелюдську сутність. Масовий дефетизм і дезерція, антирадянські висловлювання, сприяння нацистським спецслужбам у виявленні і затриманні так званих ворогів Райху, комуністів, комсомольців і так далі, колаборація, добровільний виїзд на роботи до Німеччини стали реальним результатом так званого тестування населення окупованих територій на лояльність до сталінської системи. Події після 22 червня 41-го року поставили під сумнів власне вітчизняність війни, легендарний ентузіазм і монолітність цивільного населення у справі оборони соціалістичного отечества. Виявили глибинний розкол суспільства. Хтось воював в Червоній армії, хтось був антикомуністом і боровся проти сталінців, а хтось просто виживав і пристосовувався. Чинником, що визначав місце і роль українців у війні, стала відсутність у них власної держави. Україну та українці, всі її учасники, виглядали виключно як ресурс – людський, моральний, політичний, який можна використовувати у протистоянні. Внаслідок цього територія України стала однією з головних арен світової бойні, а її жителі – вояками практично всіх армій, які пройшли через неї.
Вже з вересня 39-го року вони воювали в лавах війська польського, Червоної армії, так званого легіону Сушка у складі Вермахту. Пізніше до цього переліку додалися нові українські формування в німецьких збройних силах, батальйон «Нахтігаль» і «Роланд», а згодом Waffen-SS-дивізія Галичина, радянські та польські партизани, врешті військові формування українського визвольного руху, УПА, Українська повстанська армія, Українська народно-революційна армія. Не слід забувати величезну кількість пасивних очікувачів, які намагалися вижити та врятувати свої сім'ї у жахливих умовах війни, не пристаючи до жодної зі сторін або навпаки співпрацюючи з усіма. Всі учасники протистояння закликали українців реалізувати патріотичний обов'язок саме в їхніх лавах. Для цього польська влада декларувала готовність іти на поступки по воєнному вирішенню українського питання, щоправда, в рамках відновленої Речі Посполитої. Радянська влада називала окремі свої фронти українськими. До пантеону героїв віднесла Богдана Хмельницького, ім'ям якого названо новий військовий орден. Німці в останні дні війни пішли на перейменування колишньої дивізії СС Галичина на Українську національну армію і навіть призначили її командувачем українця Павла Шендрука. Кожен, хто воював на українських землях, намагався продемонструвати свою українськість чи бодай прихильність до українства, особливо в критичній для нього ситуації. І не можна сказати, що це їм абсолютно не вдалося. Українські вояки, які йшли до Червоної армії, як і ті, що вступали до дивізії Галичина, часто були переконані. Вони роблять це, аби захистити свій народ. Надзвичайно заплутаною в науковому відношенні темою, що дає простір для можливих маніпуляцій напівправдивими, а то й фальшивими версіями, що отруюють атмосферу в суспільстві, є тема колабораціонізму. На перший погляд, ті, хто підняв зброю проти Червоної армії, об'єктивно допомагали німцям. Але за логікою тих українців, які боролися за незалежну державу, даремно було чекати звільнення від сталінської деспотії. Так само, як і у роки громадянської війни, а потім колективізації, коли східні українці кинули виклик більшовикам, західні українці чинили опір останнім у 40-х. На європейському континенті небагато знайдеться націй, які насмілилися повстати проти і гітлерівської, і сталінської імперії, вести з ними затяжну, виснажливу війну. За це на українських повстанців більшовицький режим поставив ядро українсько-німецьких буржуазних націоналістів. Цей вислів, до речі, вжив, виступаючи в 44-му році перед жителями Рівного, Дмитро Мануїльський, і переслідував їх як фашистських поплічників. Острог – це, мабуть, єдине місце в Західній Україні, яке носить вулицю Мануїльську. В Україні з 43-57 рік було заарештовано за зв'язки з ворогом 93 690 осіб. Більше половини з них виходили із Західної України. Насамперед їх карали за націоналістичну діяльність. У зв'язку з цим слід підкреслити, що сьогодні проблема ОУН і УПА подекуди спотворена до невпізнання, перебуває в центрі жорстокої полеміки між різними політичними силами України, а в умовах гібридної війни свідомо перетворюється у джерело напруги та дестабілізації в суспільстві. Як правило, про ці структури говорять або з неприхованим пафосом, або з неприхованою ненавистю. Насправді, стосунки українських націоналістів з Німеччиною залежно від геополітичної ситуації зазнавали постійних змін. Однак за будь-яких умов вони намагалися діяти таким чином, аби максимально використати обставини на користь боротьби за самостійну українську державу. Коли інтереси України, виявлені провідників ООН, потребували співробітництва з гітлерівцями, вони йшли на співпрацю, доволі часто на шкоду своєму іміджу. Якщо виникала потреба збереження сил, перебуваючи в стані нейтралітету, обирали вичікувальну позицію. Коли з'являлася можливість для боротьби з окупантами, вони вели її рішуче і безкомпромісно. Як випливає з опублікованого колосального документального матеріалу, почерпнутого в тому числі з тогочасних німецьких і радянських джерел, повстанський рух, організований і очолюваний бандерівською ОУН, довгий час мав антинімецький характер, а нацисти 42-го року саме в українських націоналістах бачили найбільшу загрозу своєму пануванню в краю.
складність тогочасних обставин в окупованій Україні відзеркалив запис 24 червня 43-го року, зроблений у щоденнику комісаром Ковпаківського з'єднання Семеном Руднєвим, однією з найвидатніших постатей радянського партизанського руху. Цитую: «Націоналісти – наші вороги, але вони б'ють німців». Отже, необхідно усвідомити, що український самостійницький рух у роки воєнних випробувань – це складне, суперечливе, багатовимірне явище, яке не можна оцінити з допомогою штампів радянської пропаганди та її апологетів. Варто зазначити, що радянські спецслужби розпочали полювання за всіма громадянами СССР, які примусово чи добровільно опинилися на території Третього Рейху і не мали бажання повертатися додому. Терміново створилися спеціальні команди для виловлення колишніх остербайтерів, полонених, працівників різних окупаційних установ, біженців тощо. За деякими даними, до кінця війни залишилося в живих близько 5 мільйонів громадян СССР, які опинилися за його межами. 3 мільйони в зоні дії союзників, 2 мільйони в зоні Червоної армії. Повернення репатріантів мало непростий, а часто трагічний характер. Залишилося на Заході 500 тисяч. Це кожен десятий. Багатьох повернули насильно. Цинізмом та брутальністю наповнені слова одного з функціонерів НКВС. «Повертайтеся на волоч, батьківщина чекає вас». Відомо, що зі вступом Червоної армії на територію окупованої Європи нарком внутрішніх справ Берія поставив завдання перед співробітниками спецслужб вилучити так званих активних буржуазних націоналістів. Виконуючи, вони наполегливо полювали за провідниками українського національного руху, яких виловлювали і вивозили до СССР. Зокрема, з цією метою до Праги відряджається оперативна група, котра захопила президента Карпатської України Августина Волошина. Помер під час допитів у Москві 19 липня 45-го року. Відомого українського громадського діяча, публіциста, поета Славінського, а також інших знаних представників різних поколінь української еміграції. Жертвами цих спецрадянських спецслужб стали воєначальники Генштабу, начальник Генштабу УНР Стіплер, генерал УНР Греков, засновники УВО Курахмачап, історик Антин Антонович і навіть особа королівської крові Вільгельм фон Габсбург, Василь Дешеваний. Останній став відомий не лише тим, що обрав українську ідентичність і був активним учасником різних українських політичних проєктів, а й тим, що працював проти нацистів і передавав союзникам важливі розвідувальні дані про Третій Рейх. Його у серпні 47-го викрали агенти радянської контррозвідки і таємно перевезли до Лук'янівської в'язниці в Києві. Звинувачений у зв'язках з ОУН англійською і французькими розвідками та засуджений на 25 років тюремного ув'язнення, він помер там наступного року. А ось Степана Бандеру дістати тоді не вдалося. Його вбили за наказом Хрущова в Мюнхені вже в 59-му році. Закономірно виникає питання, як, яким чином така хибна радянська тоталітарна система зуміла вижити, вийти з війни переможницею, навіть несприятливий розвиток обернути на свою користь? Відповідь однозначна. Лише самовідданість мільйонів патріотів вітчизни. У цій трагічній ситуації початкового етапу нацистської агресії, коли народ у своїй основній масі почав розуміти, що щось не те коїться у цій війні, він інстинктивно підставив плече під несучу конструкцію, що захиталася. Викликане несприятливою трагічною ситуацією громадське подвижництво стало масовим. Мільйони людей піднялися на захист рідної землі, на якийсь час забувши про незаслужені кривди від Сталінщини. Рятуючи батьківщину від загибелі, патріоти тим самим, незалежно від власного бажання, врятували тоталітарну систему, відтягнувши її крах на півстоліття. Своєю чергою перемога дала моральне виправдання радянському тоталітаризму і продовжила його існування майже на 5 десятиріч та законсервувала економічну і політичну систему, вона стала головним виправданням радянської влади і комуністичної влади. Безперечно, у період воєнного лихоліття мільйони українців захищали від гітлерівської навали незнавіснілий сталінський режим, а передусім власне життя, свої домівки, культуру, життя, рідну землю. Отже, війна проти загарбників перетворилась у народну.
в абсолютній більшості, виступивши проти ідеології нацизму, все сильніше усвідомлюючи, що в ній питання поставлено однозначно загинути або перемогти, український народ боровся за своє існування як етносу. До слова, сам диктатор Сталін не дуже тішив себе тим, що народ воює за кремлівських очільників. Тогочасний американський посол в СССР Гарріман згадував, як у вересні 41-го року Сталін йому сказав: «У нас немає жодних ілюзій, ніби вони, руські люди, б'ються за нас. Вони б'ються за матір батьківщини». Злочини німецьких окупантів викликали відразу і ненависть майже в усіх, серед усіх верств населення України. Разом з тим, повернення більшовиків сприймалося тут досить неоднозначно. Чимало жителів республіки боялися помсти з боку радянської влади за виявлену нелояльність. Наприклад, у донесенні політвідділу 287-ї стрілецької дивізії зазначалося, цитую: «Населення сіл Рівненської області зустрічає наші частини доволі байдуже, без виявів дружелюбності. При появі частини у населених пунктах люди ховаються по домівках». Крім того, західних українців відштовхувало відверте нав'язування російського патріотизму. На сьогодні більшовики стали більш російськими імперіалістами, ніж це було в 39-му році, констатував отець Гавриїл Костельник. Усе російською та польською мовами. Української мови начебто не існує. Своєю чергою сталінський режим вбачав українцях цілковитих колаборантів. 7 лютого 44-го року на 9-му пленумі письменників СССР у Москві таку позицію обґрунтував Петро Панч, зазначивши, цитую: «Все населення, яке тримається зараз у визволених районах, по суті, не може вільно дивитися в очі нашим визволителям. Позаяковно якоюсь мірою запуталося у зв'язках з німцями. Хтось грабував квартири та установи, пояснив він, хтось допомагав німцям в їхньому розбої і розстрілах, хтось спекулював, торгував, а дехто з дівчат, втративши відчуття патріотизму, подекуди жили з німцями». Довженко, Олександр Довженко, який ґрунтовно вивчив сталінський режим, розумів, що їх чекає. Цитую, прийдуть наші, і не розібравшись ні в кому, ні в чому, людей каратимуть за те, що народ просто був під німцями і мусив якось жити, а не повісився увесь, чи не був розстріляний німцями. Іншим разом він записав у своєму щоденнику: будуть мстити українському народу слідчі в трибуналі, будуть мстити всьому народу, уже мстять. Як бачимо, реакція населення республіки на повернення радянської влади була досить обережною та стриманою. Приховати пасивне ставлення українців до війни радянських перемог було неможливо, згадував Ярослав Джилас. Населення справляло враження понурої потайності, а на нас не звертало жодної уваги. І хоча офіцери, єдині люди, з якими у нас був контакт, мовчали або говорили про наших українців з перебільшено оптимістичних тонах, російський офіцер, шофер, крив їх матом за те, що українці погано воювали, а росіяни тепер ось мають їх визволяти. Істотним чинником, який суттєво впливав на настрої українського населення після вигнання німецьких загарбників, стала радянська військова мобілізація, що награла жорсткий рис. Слід зазначити, що вона була в республіці певною формою сталінської помсти тим, хто залишався під ворожою окупацією. В західних областях військова мобілізація набула ще гострішої форми і проводилася значною мірою примусово, нерідко методом облав. Крім головної мети, це давало можливість позбавити УН і УПА потенційних рекрутів, з яких вони формували свої загони. За роки воєнного лихоліття в Західній Україні було мобілізовано понад 600 тисяч осіб. Усього з лютого 43-й по жовтень 44-й лише офіційними військоматами було призвано в звільненій Україні 3 692 тисячі 454 особи. Мобілізованих тоді українців, майже беззбройних, непереодягнутих так званих чорносмітників, чорну піхоту, кидали в бій звинувати кров'ю неіснуючі гріхи перед нещадним сталінським режимом. Численні факти використання призовників як гарматного м'яса, відсутність повноцінної військової підготовки, штатної кількості озброєння, порушення термінів підготовки в запасних полках приводили до масових, часто невиправданих з воєнної точки зору витрат. Розрахунок був на те, що чорна піхота виснажить німців та мусить їх вистріляти боєзапас, щоб свіжі частини змогли змусити противника відступати. Тому-то й не видавали українцям ані обмундирування, ані гвинтівок. Навіщо витрачатися на тих, кому судилося померти в першій битві? І якщо загинуть, нічого, НКВС по війні буде менше роботи.
За рахунок цих людей значною мірою відбувся недооблік радянських втрат. Разом з тим, проведення військової мобілізації – це симбіоз не лише трагічних, а й звитяжних мотивів. Адже бойові якості українців постійно зростали, підживлюючись окрім військового досвіду і почуття патріотизму, чи то радянського, чи то українського, а також ненавистю до ворога. Вони воювали на рідній землі, на яку зазіхнув жорстокий, безжальний загарбник, що не лише принижував національну людську гідність, але й загрожував самому існуванню українського народу. Подальше дослідження потребує діяльність трибуналів років війни. Поде часто там сиділи особи, які і близько не бачили передової, та з легкістю підписували смертні вироки молодим солдатам, які розгубилися в першому бою. Про дезертирів, зрадників мова не йде. І далеко не всі вироки були достатньо обґрунтовані. Усього за роки війни, за радянськими офіційними даними, військові трибунали засудили 990 тисяч військовослужбовців. Це 2 фунти. З них 157 тисяч 593 розстріляли. У Верхмахті розстріляли 7 тисяч 810 солдатів. У 20 разів менше, ніж в Червоній армії. Настав час ревізувати один з корінних постулатів про визволення України. У 44-му році такого визволення не відбулося, а відбулося вигнання нацистів з території України. Та війна після війни, що її сталінський режим розгорнув з того часу на західноукраїнських землях і вів до середини, аж до середини 50-х років, один з найпереконливіших аргументів на користь саме такої дефініції, такої чимало інших. Приречені на існування між двома тоталітарними режимами в Україні в роки воєнних випробувань судилося пережити протистояння ворожих армій, геноцидів, депортацій, мобілізацій, вивезень на примусові роботи, зіткнення партизанських та підпільних рук і ще багато такого, що робило українську землю кривавою, а її жителів змусили поплатитися нечисленними жертвами. 27 січня 45-го року американський тижневик Saturday Evening Post надрукував статтю про німецько-радянську війну, в якій був такий фрагмент стилю. Те, що дехто намагається зобразити як російську славу, було насамперед українською війною. І однією з найбільших жертв цієї республіки, яких навіть не можна виразити у звичайних поняттях, є її втрати в людях. Жодній іншій європейській країні не було задіяно глибших ран в її містах, в її сільському господарстві, в її населенні. Загальна кількість українців у складі Червоної армії під час німецько-радянської війни за приблизними даними становила понад 7 мільйонів осіб. На фронтах війни, за різними даними, полягло від 2,5 до 3,5 мільйонів вояків. Хочу сказати, що Червона, оцінюючи людські і матеріальні втрати, також треба наголосити, що про внесок України в перемогу він визначався не тільки жертвами, а насамперед тим, яку роль відіграла республіка в забезпеченні армії, зброї та іншими засобами. Я вам скажу, за мужність, проявлену в боях, 2,5 мільйони українців були нагороджені медалями та орденами із загальної кількості 7 мільйонів. 2072 особи, або 18%, були удостоєні звання Героя Радянського Союзу. Це серед зі 115 двічі героїв Радянського Союзу, 31 був героєм, був українцем або уродженцем України. Серед 3 героїв Радянського Союзу, які удостоїли цієї нагороди тричі, українець Іван Кожедуб. Український народ дав армії десятки тисяч офіцерів, тисячі генералів, сотні воєначальників. Вражаючий факт. З 15 фронтів, що діяли під час німецько-радянської війни, більше половини очолювалися маршалами. І хочу сказати, що в зв'язку з цим от, виступав Сталін 24-45 року перед, скажімо, командувачем, і він сказав «Спасибо тільки русскому народу, спасибо тільки русский народ спас Совєтський Союз». Як бачимо, жоден інший народ Радянського Союзу не удостоївся від Сталіна вдячного слова за понесення ним жертви. Тост радянського диктатора остаточно відкрив усі шлюзи для чорносотеного російського шовінізму у повоєнному СССР.
для створення російсько-центричної моделі історії Другої світової війни. Саме цю старанно відредаговану і препаровану історію воєнних подій нав'язали повоєнним поколінням. Саме вона є домінуючою у масовій свідомості українського суспільства. І через 65 років, я зараз закінчу, через 65 років ту сталінську думку в дещо зміненому вигляді повторив президент Росії Путін, за якого найстрашнішою катастрофою стало 20 століття став розпад СССР, а Сталін був ефективним менеджером. І Путін в грудні 2010 року, ще в роки прем'єрства, приголовши усіх, та чи всіх ще запитання, бо в московській студії довго не змовкали бурхливі оплески з заявою, що Росія і без України виграла б Другу світову війну. Моя доповідь підготовлена в умовах збройної агресії Російської Федерації проти України, котрий кинуто виклик, з яким не стикалася жодна європейська країна з часів Другої світової війни, зруйнувавши існуючий світовий порядок. Росія здійснила спробу не просто переглянути кордони, а й стерти з карти цілу країну, знищити велику європейську націю, свідомо своєї історії, традицій, спільної долі, славного минулого і великого майбутнього. На нас посунув агресор, для якого не існує ані моральних бар'єрів, ані канонів міжнародного права. Він прагне відновлення імперії, втраченої після розвалу СССР, за рахунок знищення нашої державності та перетворення України на свою колонію. Щоб протистояти цьому, потрібна мобілізація нації, всіх її сил. Війна, про яку ще пам'ятають люди старшого покоління і вже не пам'ятають наші політики, закінчилась 70 років. Війна, яка йде тепер, мало її нагадує і цілями, і смислом, з винятком одного, але найголовнішого. Вона залишить після себе тисячі осиротілих дітей, вдів, матерів, покалічених людей, проблеми з психікою всього покоління, нерозірвані снаряди, на яких, не дай Бог, ризикуватимуть підриватися наші співвітчизники. Жаль, що це забули вітчизняні прихильники русского міра. Жаль, що ми дозволили їм це забути. Мільйони українців полягли на фронтах Другої світової війни, згоріли в горнилі воєнних випробувань, не пережили жахіття війни, згинули в нацистських концтаборах, за стінках Гестапо, в сталінських гулагах, а після війни в Афганістані, в інших гарячих точках, куди їх направляли так звані невтомні борці за мир, партійні і державні керманичі з Кремля. Понад 6 тисяч наших співвітчизників загинули від рук російських агресорів і їх найманців-сепаратистів в цій сьогоднішній неоголошеній війні. Давайте вшануємо їх пам'ять хвилиною мовчання. Дякую, прошу сідати. Українці не повинні зневіритись через те, що в їх минулому було так багато національних трагедій. Не повинні прикривати одну з найстрашніших з них прапором міфічної перемоги. Вони мусять навчитися не боятися дивитися у вічі правдивій історії, подолати пережиті трагедії, почерпнути з них силу для майбутнього. Це нині чи не найважливіший виклик, який стоїть перед нами. Водночас у нас є приклади для наслідування. Це, наприклад, один з кращих європейських полководців 16 століття, Костянтин Іванович Острозький, який здобув його блискуча перемога під Оршею, його участь у переможних 63 битвах, десятки, сотні інших оптимістичних прикладів. Ми пережили найстрашніші трагедії у світовій історії, які коштували мільйони життів, і залишилися жити на своїй землі, відновили на ній свою державу. Це означає, що ми здатні перемагати. Це означає, що ми здобули саме ту найважливішу перемогу, за яку варто було боротися. Дякую за увагу.